практично всі діти з особливими потребами вимагають опіки і підтримки. У нашому місті існують благодійні центри, в яких особливі діти відвідують майстер-класи, розвиваються творчо, спілкуються між собою і з цікавими людьми. На один з таких заходів до дітей завітала дніпровська модель з інвалідністю Саша Кутас. Разом з дітьми вона вчилась робити мило. Сейчас я готовлюсь к своей очень большой поездке. Я еду в Киев, и из Киева я буду лететь в Нью-Дели, подписывать свой первый контракт с модельным агентством. Я буду первой в истории Индии моделью с инвалидностью, которая приехала из другой страны вообще. Вот, поэтому это будет большое событие как для моей карьеры, так и в целом для мира фэшн в Индии. Нагадаємо, нещодавно Саша була в Нью-Йорку, де брала участь у модному показі Vogue Ukraine. Вона приєдналась до компанії дітей, щоб власноруч зробити своє унікальне мило. Майстер-клас пройшов вдало. Діти та модель одразу знайшли спільну мову. Як виявилось, кожен з них має унікальний талант. Хтось професійно займається плаванням, у когось хист до живопису, а хтось навіть грає на гітарі. Займаюсь плаванням. Играю на гитаре еще немножечко. Пока был меньше, было интересно больше творчества. Сейчас стал старше как-то вот. Я с удивлением услышала, что он хочет быть инженером и архитектором. Но рисовать у него получается, ему это нравится. Очень нравится учить английский. Английский он учит давно уже, и он даже через курс, получается, перепрыгивает в своем обучении, потому что у него это получается, преподавателям нравится то, что он старается, то, что у него получается. Своим прикладом Саша доводить: инвалидность не вырок. В особливих умовах можно віднайти свій шлях і досягти успіху. Абсолютно такі люди хороші, у них є якісь цілі в житті, мені це дуже приємно з такими людьми спілкуватися на самом деле. І я думаю, що такі люди можуть, якщо захочуть, якщо буде бажання, вони можуть навчитися всьому, абсолютно. Стас Коновалов, Андрій Райський, новини 9 каналу.